Друзі, всім привіт! З вами знову Олег, канал «В поисках трофеїв». Сьогодні, друзі, їду на рибалочку, на човні, на Дніпро, на судака. Їду сьогодні, друзі, сам, без операторів, без знайомих. Але нас буде сьогодні, друзі, багато. Сьогодні багато знайомих приїде до мене туди на воду, на своїх човнах. Ось, тому, я думаю, буде весело. Щось наловимо, як кажуть, відпочинемо, поспілкуємось, получимо задоволення. Ось. Тому так, друзі. Сьогодні у нас вихідний день. Погода у нас сьогодні жарка буде і штильна. Тобто, от така для рибалки. Ну, я маю на увазі для комфортної рибалки. Фух, тому думаю, що має бути якийсь результат. Виїхав я, друзі, рано, в 5 ранку. Тобто, коли завершилась комендантська, зразу, як кажуть, стартунув. Щоб сьогодні побути побільше на воді, багато покататися по акваторії, може знайти собі ще якісь точки нові. Ось, тому так. Мене навіть он уже знайомі обігнали. Хочуть бути, друзі, першими. Ось. Тому якось так. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коменти. Я думаю, що сьогодні щось спіймаю, щось буде інтересне, то буде відео. Ну, а наступне відео, друзі, вже на місці дислокації. Або на, вже на воді. О, друзі, є перша покльовка. Такий тільки що удар є. Ударчик є, риба. Прикольний. Біжи за папою. Хорошим папою біжи. Блін, так влупив. Сьогодні, друзі, класно є. Сьогодні є у нас течія. Сьогодні багато, друзі, рибаків. Багато знайомих. Струя, ну бачите, за двигуном он за віхрення йде. То і риба повинна ловитися. Головне, щоб не з першого разу. Бо коли з першого разу, то... Ну, я маю на увазі з першого закиду. То зразу... Як кажуть, можна їхати додому. Першу рибу поймаєш, і на цьому все. Блін, вода така тепла, капець. Є, друзі, знову. Прямо в прямому ефірі, як кажуть. О, це вже покрупніший буде. Да, це вже крупніший, друзі. Ось, бачите? О. Це хорошо, що з кожним закидом все... Крупніша риба. Все, бачите, друзі? Випускаємо. Рибку випускаємо. Я ж кажу, я сюди їжджу не за риби. Мені головне результат покайфувати. Так, воно ще якісь рибацюги валять. То, мабуть, знайомі. Лодка на козі. Фигачать. Зараз подивимось. Щось так впевнено йдуть, друзі. Впевнено. Мабуть, щось знають. Так, а ну ще буде щось в прямому ефірі чи ні? Так, да, це колеги. Колеги рибацюги. Ні, нічого не дзьобнуло.
Да. Та даже не дя. Побачив. Погнали десь. Якусь точку знають. Уже де-то щось зрисували. Нічого, зараз попливемо до них. Попробуємо. Подивимось, що вони там робитимуть. Будуть щось ловити чи ні. Так, громадний катер відходить щось. Мабуть, нічого нема. Ох, жеріх. Чули якийсь сплеск. Офігеть. Такий хороший жерішок бабахнув. Ого, друзі, оце так удар тільки що. Ого! Що це там таке, а? Ніхіра собі. Ніхіра собі, що це там таке взяло? Ого, дивіться, що робить. Ого, ніхіра собі, друзі, дракон. Дивіться, блін, сошов. От я дебіл, блін, а. Ой, друзі. Щоб не показувати, що в мене тут щось конкретне клюнуло. Блін. Щоб не показувати, блін, болотка якась плила. Блін, треба було взяти пацаку і бігом його в этот, блін. Там реально щось було моцне, друзі. Моцне, як кажуть люліки-боліки. О, друзі, знову. О, бодається. Щось таке. Щось таке теж непогане. О, бачите. От такий судачок. Ого, друзі. Опащу взяв. Блін, ну. Обідно за того, що. Що сошов такий хороший. Ну, ви бачили. Блін, і крючок же ж поміняв уже такий. Це теж такий непоганий. І крючки поміняв, що острі такі, що цепляються, просто капець. І все одно. І все одно пипець просто. Так, друзі, знову покльовочка. Ох, як бодається. Але не здоровий. Щось мале. Ось такі ось. Красавчик. О, давай, біжи. Так. Тепер в цьому місці з'явився. Ще будемо його оттуда доставати. Бажано драконів, звісно. О, друзі. Це вже щось таке клюнуло. Покрупніше. Реально покрупніше взяв такий, дивіться, судачок. О! Це вже такий. Такий прикольний клюнув. Ще багато, друзі, клювало риби, але я ж кажу. Не знімаю. Уже як щось таке більш-менш, то таке зніму. Бачите, який дракон. Давай, біжи. Ох. Якщо він добрий. Як успіхи? Ну, поки що ніяк. А я тобі завів такий. Да?
Так свічка була. Просто завівся і все, да? Ну і все, не було потім питань, да, по ньому. А, ну то хорошо, що є запасний. Так, мабуть, перший і останній питання. Ну, бачите, а дуже багато. Хочу вам спасибо сказати. Та нема за що. А бачите, в других думка зовсім інша. Ну да, мабуть, так. Якщо є вибір між Хондою чи Ямахою і китайцем, то, мабуть, нема чого вибирати. 100%, да. А якщо на Ямаху не хватає, то... Ну да, лучше, ніж веслами, 100%. Бо ціна в рази дешевше. Ну, да. Да. А ви на Сома? Так, да, все питаю. Так, а ви давно тут? А, тільки. А, понятно. Сьогодні лодок багато, звісно. Та хватить, да. Так, друзі, клюнув. Догнав. Ого, друзі, що він так бодається? Щось хороше взяло. Ні, він просто дуже буйний. Судачок непоганий, але просто він буйний дуже. Взяв на догонки. Бачите, така рибка. Гарна рибка. Біжи. Біжи за драконом. До друзів приплив. Так, мені це щось не подобається. Стоїти на одній точці. Що це за фігня? Це що, риба ловиться чи що? Що що? І що буде? Нам не треба світів. Та блін, ступіл там трохи, поняв? Драгони були? Були, да. Та блін, поняв, там лодка пропливала. Я не хотів перед нею світить. Короче, понял. І, ну, держав довго в воді, блін. Ну, реально там щось таке. Блін, ну я тобі рибак не стіг, що понял там. Бла-бла-бла. А по факту, на руки що покажи? Ну, на руки тільки на відосі. Я нічого не взяв. Блін, ну я ж таких відпускаю, Юрка. Йо-моё. Ладно, давай тоді так, хто піймав. А, о, бачиш, що у вас чемпіон, а ви лохи. Взагалі на берег давайте дуйте, вам там тільки місце. Ти подиви, які воно це. Так, так, так. Диви, очки одів так діловий, навіть на букву П. А там, так що там, тишина? А чого ти включив ходові огні, виключи їх. А включені? Так. Да. Я понимаю, понти там, LED, діоди там. Щоб ти бачив просто, понятно. А, да? Ти ж летиш на всіх парах, не бачиш. Та я зараз поїду туди до церкви. До церкви? Ага. Свічку поставиш, не клює, да? Да. Хоче отмолити. Да, да. Почептали його. Прокляття без клюв'я. Так я не поняв, чого ви тут стоїте на одній етій? Та яка тобі рада. Що ми ждали тебе? Ох, я... Ладно. Не переїдь мені, приймай. Да? Робоча.
А, рабоча? Бачиш, хоч один рибок переключається, да? Немає рибку, як у Меркурі. Ну так тебе ж калимага якого года? В 8. В 2008? Да. Карбюраторний ще? Да. Ну, назад переключаю, понял так? Ти пробуй резко, понял? Ти ніколи не переключай медленно, надо дух, понял? Резко, да. От попробуєш. Окей. Потім скажеш результат. Я понял. Потім позвони, що тебе на берег хочу. Так, ладно, з вами хорошо, надо ловити рибу. А тобі Наташа пошила вже ти? Да, да, да. Та десь, наверное, неділь дві назад. А чого на вінні? А от немає, я б спрашував за тебе. Немає цього матеріалу такого, як в тебе. Ага. Поняв? Так він уже в мене вже світ. Ну, хай там щось підбере, я не знаю, поговори з нею. Можна з нею це щепло на мотор перешити туди, а на мотор другого цвіту дається. Ну, можна, так, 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 так. Так, кстати, вона ж мені так і зробила, поняв? У мене від старого ж мотора остався, да, і вона мені ж накинула на це, так. Я ж дивлюсь, тебе світ совпав. Ну, так, так, так. Ладно, давай. Ладно. Давайте підписничкам. Всім привіт. І чемпіон. Чемпіон оце хто на носі, друзі, стоїть. А це, блін, бла-бла-бла-бла і все, не більше того. Учіться воно. Ще один рибацюга. Серега, ну що там, блін? Кіно дивишся? Що, вже хороша техніка? Нічого я не покупаю. Да? А, ну ти на Сома сьогодні, да? Ну, конечно. І як? Ну, на кожен. На том, на тот этот, що ти трохи раніше при, ну, наверное, ні, ти ж там, наверное, десь спускався, да, чи де? Я спускався на парусі. А, ти на парусі? Ну, понятно. А що в прошлый раз? А? Ты снимаешь? Ну, конечно. Будеш этот, звезда Ютуба. Так що там, кажи. Нічого, я тебе. Ладно, друзі, бачите, не хочуть нічого розказувати, то тоді вирубу. Ну, а ще один рибацюга. Привіт, банда! Є? Та я тільки як час. А ти куди ганяв? Там спокійно? А. Нема? Не, ну я так ловил там, я не знаю. И хорошего поймал одного. А плыла, да, лодка одна. Я его держав, ну понял, чтобы не показывать его. И она только прошла, и він сошел. Ну такие десь килограмма на два, наверное. Так что такие справы, что там еще? Я вот тут, а тоді прошлый раз на дыбу. А ты вчера не был? Нет, ты сегодня тільки? Ну ты зранку, да? Саме ранку не скажу, поки ноль. Ага. Поки ноль. Ти вже роздуплився? Ти з таким екраном взагалі должен, блін, це, так скажи. Так немає, скажи, я до берега бачу. Прошу раз я, блядь, побачив, то я їх і всі. Да? Ми тут обкружили, ніхто нічого, я з кожний заброс їсть. А, да ти що? Ну, бач, повезло, не кожен же ж день рибу тягати. А сьогодні, ну, на фарватері у нас пару тичків, але там така ракушка, ми пообривалися, я рішив. Ну це десь, ну ти оттуда ж, да, я понял. Сьогодні багато, кстати, лодок. Ти, наверное, взагалі рано спустився, да? Чи ні? Ну, ми десь в 5.40 приїхали. А, в 5.40? Ну, не ж їхати, блин. Ну, да. Ми 4.30 виїхали, поки доїхали. А. Ну, да, ну, дай-ка, зазирну. Ну, ти розібрався в настройках, да, чи ні? Ну, по ютубу, і потім треба кожен раз так підстраювати. Ну, я ще можу показати, як я, блядь, знайшов.
О, ничего себе, на сенсоре, уже на мобильном телефоне валишь. Весь кики. А, это ты скрины сделал, да? Да, тебе так прошел вик, бля, чуть-чуть выше ставить, тупо раз за разом. Ты, ни хрена себе. Как он и подсвечивается хорошо. Ну так надо шукать, оно бачишь? Подожди, де лодка свалила уже цей? Там, де ти ловиш, типа я зранку стояв, дві чи три. Да, там було? Я думав туди піти, але хотів тут перевірити, але де я тут пройшов, взагалі немає. Де-не-де такі мілки якісь прорисовую, а от такої стаї вже в прошлый раз немає. Ну бач, надо шукати, ну сьогодні бачите, чия єсть. Уже немає, з утра добру давали. Да, просто немає? Типа вже все? Ну і там теж чувак на этом стоїть. Ну він, не знаю, може ти його застав, може ні. Ні, я туди не йшов, я тут скинусь. А, ти тут? Да, а, ти сьогодні відсюди, так? Да? Да, я в прошлый раз, ага. Тоді вітер дуже був, я рішив звідси попробувати, тому що туди херово вертатися. А, так я собі... а тут просто краще, мабуть, спуск. Тут, мабуть, так не задуває, да, я так поняв? Не тобто, задуває раз. І... ну і на волні не б'є, я йду з берега лодку, да, що й держати. А, ну це, звісно, це дуже це важно. І плюс, що мені туди скільки просто пекти треба, ще по Волніковій, ага. Блін. А так я собі от тільки я тут. І так, ну, по да, кілометражу мені рядом. Через весь Київ не треба їхати. Да, так, тобі ближче. В цьому плані, так. Да. Хорошо, тоді ну, я погнали. Шукаю, коротше, так. Да. Ну, я говорю, я поймав, ну, таких, може, штук 5 випустив. Так. Вот, да. І, ну, я ж говорю, я один хороший, но дебіл. Поки ждав, понимаєш, поки лодка пропливе, блін, держу його. Держу, а він, блядь, дух, знаєш. Ну, думаю, ладно, матьев, ёб. Хорошо. Моя риба десь жди мене. Ладно, на зв'язку. Резче. Резче включай передачі. Вже стекло поміняли. Да. Я це є, поняв? Ти резче включай, щоб не було цього трррр, поняв? От попробуй, резко. От резко. О, бачиш? І так... А от задню теж резко включи. Зроби нейтралку, поняв? Подожди, хай обороти упадуть, поняв? А потім резко. Ну, плюс-мінус. Да. От такі, друзі, справи. Ой, а ми поки що погриземо трохи. Перекус. Пирожок з м'ясом, друзі. Домашній огірок. Да. А? Ну да, ну я таких, правда, но я їх відпускаю. Да, тут большие ямы, и тут... Сюда. Да, да, при да. При нас так ловили ничего. При вас? Да. Сегодня? Не сегодня, в прошлый раз это не были. И так вот, походишь, опять катаются на ту сторону, опять нет. Ого, у вас этих спиннингов сколько? 6 штук. Ого, так тут моих, у рыбы да. Шансов нема просто. Рыбы? Ага. Уже трошки... Вы на год, так а что? Плящи? А. Ще на червяка? Та хе, там червяк і пуфик, і... А. І этот... Все. Кого хочеш, їсти хочеш? Кого? Їсти хочеш, так? Ні, я взагалі на воді не люблю їсти. Особо на жарі. А він ця холодного домашнього? Ні. Краще не треба, бо... Тут дуже часто вони мотаються. Тому на воді я вже взяв собі за правило. Ні. Що ти скажеш? Ну, ви приготували ці? Я от у мене два спінінги є, показати тобі, що ага. Ти поцінив. І вон стає цілий ящик. Ага. Клювало. Затихло. Може, а я не знаю, ти чия з утра була, а зараз не знаю, є вона, нема. Трошки було, а да. Це ж донесло трохи воду. Да. Цілий ящик всякої всячини.
Ну що, тоді? Так що, тоді перебираєтесь, мабуть, зараз. Так, зараз я. Вам не страшно одною? Нічого, якщо що. Зараз оціню все. Так. Ого, у вас палки. Це точно у вас ці джигові? Бо щось вони такі товсті, дубові, це як на тролінг. Так, зараз. О! Так, так, так. Я сейчас попачу. Сейчас як буде. Це ж ви тут заякорились ловко, так, да? Та сейчас хай вона, сейчас її вітром. Сейчас її вітром трохи стягне. Зрівняємось. Давайте палки сюди. Шо-шо? Поднімись вверх чуть-чуть. А, просто мотор підняти? Давай собі. Ні-ні, там щоб не... Щоб по тим мотором піднімись. Алле! Ау! Сюди під'їхав би мотором на тім своїм. Щас під'їду. Щас я перегаражу. А що це таке? Це этот ёрш. А. І це зараза поглатує аж до жопи, бляха. Блін, витягнеш крючок. Диви, який на яршиці отакого. Ага. А де воно? Ну от, в борту. З кавучки, не бачиш? Оце? Ти не бачиш, де з кавучки? Зараза. А этот? А на утку что ты цепляешь? Ну, на червяка на выпуск. Серьезно? И на печинку. Обыкновенно с куры печинка. А печинка яка? Курица. Да, курица. Хотя никогда она не клювала, а сегодня ага. По клювке одного поймал на печинку. Просто треба одному внимание уделять, а я и за той То есть ты берешь утку, червяка. Упускаешь вниз и карабанишь луком. За 300 гривень зловить. Ні, в мене квок є. Мені колись подарили коли-то в Чернівцях. Так воно ж квокає так же, як і любой другой дорогой, согласіться. Батька сам робний того поймав комусь. Вчора собі, бляха. А я це хочу. А ти дивлюсь, технікою безпеки не пренебрігаєш. Да. Красава, жилет і штуку батька эту. Батька 2 тижні назад на башках витягував, кричав, витягнув. Да? А чого? А, випав? А чого? Волна? Взяв маленьку лодку на карася. Хтось там товкся, випав в лодці, добре мене... хлопці на березі. У мене колись була романтика, і по Павлівці осінь, холодно, льотний ще костюм, этот, бляха. А тут два водителя з ГАП України там рибачать, ну, моя там робота вже коли-то. І пропливаю, і я їх узнав, о, привіт. Я про романтика, ебуча, блядь. А вони, кажеться, прив'язані, а там течення, я такого хваті, отак от уже мотор. Этот угол этой романтики, я такой раз, такой бульк, блядь. Привет. Володимир живет. Бульк только. Смотрю, такой винт этим самым. За что вверх стоит. Стоял, ну вверх это. Все повысыпало, все нахрен. Я дна нема, блядь. Я же, ну осень, холод уже в этом костюме в летном, блядь. До берега, до камышей, блядь.
А они подъехали, они стоят, блядь. Ну что вы стоите, подъезжайте сюда, говорю, блядь. Короче, помогли, лодку мне перевернуть, ага. Блядь. Вот. Потом взял мотора, знам крышку, трошки воды выгреб. И они меня, ага, еще километр, наверное, тянули вот сюда до пляжика, пока я на берег. Ну, помогли мне, и поехал до дома. А тут раз стоял, моряки, я отмочил, они, ага, мне два судака добрые приехали. Да? С подсакою, так. Ага. Ну и вот этот, помнишь, что той, что... чувачок, который тут... Да, не... да, он сегодня есть. Да, он есть. И тоже там таких трех, наверное, непоганых взял. Ну, он... Де-де-де-де-де. Ага. А он чуть-чуть дальше, ну, ближе посередине там. То тоже таких там хапанул. Ну, я возле там тоже нормальных таких ловил. Ну, как нормальных. Один у меня, понял, там плыла лодка. И я не хотел, чтобы она бачила, что я тащу дракона. И держу ж его, понял, а он там тын-дын-дын, и как раз она проплывает, и он уходит. Ну, десь такі, кіла на два. А такі грам по 600, по 800, то я повипускав. Що за мотор у тебе? Ямаха. Ямаха, 9,9. Гарненько работает. Шепче, да. 4 такта, поэтому шепче, да. Так, все, занимайтесь. Ти вже, короче, свою... Чи ти спочатку, потім вернешся, да? Наверное, да. Я понял. Да, надо будь. Мишеный да? Да, да, да. Кидайте. Олег, что мишеный глаз? Что? Так, друзі, клюнув судачок уже на дальніх точках. Владимир Іванович поки осваює рибалку на судака. Да, о, так, то це ще більший, походу, Владимир Іванович. Ось такі. Да. А не, помагати. Не, не. Бач такі були. Засчитати можна. Да, засчитати можна. Тетяні на юзі. Вот такие, друзья. О, боже, да. Взял ее на рыбалку. Должен. Ну, смотря как вы его, может, если вы его там забагрили, то не должен. Я не знаю, ну, что все нахуй. Дракон? Я не пойму. Чи просто то тяжелый груз? Может, тяжелый. О, есть. Бачите, дергается. Я же говорю, Владимир Иванович. Так вы, блин, красавчик. Уйди. Нарешті, бачите? А ви переживали. І впасть. Не підбагрили, а впасть. Очень по-крутому. Все три зайшли? Що-що? Все три які самі крючка. Зайшли, так. Я не знаю, як його тепер. Зараз освободимо. Щоб його ж не поранити. А все, все нормально. Так? О. Ой, ти бозінько. Бачите, так ви ще не тільки навчитесь ловити судака, дедушки, а ще й відчіпляти його. Дедушки, ну, всі три залізли. Да. Хорошо хапнув. Як мужик, охотник, йде з полісу. Ружьё ж так перед собою тут висить. Ага. Шел, шел, бабах, короче, провалился в медвежье логово. Блин, а? Ударил. И шо? Провалился, я на ружье завис и висит, блин. Раз, вниз, темно же. Оглянулся, вроде бы, глаза привыкли, смотрит, это я про дедушку вспомнил. Ага. Смотрит это самое. Медвежонок маленький в углу перепугался, бедненький. Сидит там, дрожит. И... Ага. А он говорит, папа дома? Нету. А мама? Нету! Он прыг туда, так я... Ух ты, ёпаляйте, блядь! Медвежонок, блядь! Я поддухнул так, а он... Дедушка! Дедушка! На ё, короче, да!
Решил на ю. Я говорю, хай, скажи дедушке, пусть приходит. Да, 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 да. Папа дома нету, мама дома нету. Ах ты, блин, да. Дедушка! Так, друзья, снова есть поклевочка. Вот такие побольше, наверное, чем у вас, Владимир Иванович. Так наоборот, первый должен быть зачетный. Начинаю звать. Девица, в шахту прямо. Да. Туда ему и дорого, значит. Вот такие. Блин, Владимир Иванович, вы что, сегодня решили меня обловить, че шо? Дракона тянет, а ну на юшку хоть заработал уже. Жинцы. Ще тяните. Та так і сам. Ну все одно. Приємно. Звісно. Вам як мед до кілошка і зразу ж. Може це той самий? Да ні, це і побільший. Трошки більший, ну. Бачите, хоч почувствуєте, яка там пащека мощна. Це вам не губи ляща. Опс. А про губи ти, я тебе не розказував про собаку барабаку? А я не помню, ви мені много чого розказували. Що щось так давить? Так іди на цю сторону. А ну. А де ти там? О, щось таке. Це вже щось таке більш-менш клюнуло. Та ні, не треба, сайди так, дамо шанс. На моє місце кинув, бачиш. А, я его подбагрил, видите? Да, ну как подбагрил, он просто давит. Он просто сегодня, как говорят, хуёвничает. Да. Да, я думаю, там дракон, а то он просто... Ой, и у вас... Не знаю. Вот прямо ты говоришь, два тычка подряд. А, ну да, да вдогонку. Ну нету. Блядь. Был бы, наверное, жесткий спиннинг, может быть, пассивный. Ну да, бачите. Звідим. О, друзі. Нарешті він добив. О, це щось так давить. Ловко давить. О. О, не хоче даватися, а? Не ай, хоче не даватися. Ага. Ай, не люблю. А де ж дінеться? От такой судачара. Друзики. Ого, давайте по цаку, Володимир Іванович, що там? Блін, я не знаю. Я не знаю, що там таке ухватило, але щось воно. А, та ладно, я тоді може так достану. Не треба, не. Ніхера собі, що ж ти так? Да, це хороший. Давай я сюди. Це хороший. Так, все, зараз. Не беріть, бо зараз поколитись. Чого воно, блядь, зачепило? Зачепилося. За мову. Ага. От така, друзі. Драконісіма, да. О, давить як. Оце кабіна. Оце вже кабіна. Клюнула ловка, як казала моя бабулька, ловка. О, це хорошенький. Да. Дивіться, на самом краєшку. Дивіться, бачите, на самом краю, да. Ще б чуть-чуть би і зійшла б драконісі. Так, друзі, є. О, бодається. Чим пуше подимається, тим більше бодається. Судачок, друзі. Ось такий судачок, кабачок. Володимир Іванович. 5 раз присідаю, поки ти гаража зберігаю. Оце вже клюнув дракон. Реальний дракон. Ого, як тяжело йде. Ніхрена собі.
А це вже кабан. Да. Оце, блін, кабанюка. Ага. Поймали його з пацаки? З пацаки поймали? Да, да, да. Так у мене тут його. Давайте. Зараз вже майже витащу. Ахера. Дай нас, голубчики. Зараз витащу. Пускайте. Держи. Ти все. А тебе просто. А ну. Тихо-тихо. Ну да. Посидиш. Так, ну вот эту штуку подальше. Сейчас, от экрана. Сейчас я сделаю. Вот такие, друзья, дракон. Вот такие драконище клюнул. Вот такие. Романович, давай ты пацак. Подожди, Макс, повиси. Ого, это тут дракон. Ни хрена себе. Он все, блин, вольнул. Блин, опять тирексы дивлются. Ого, дивіться, яка кабіна, да? Машина. Сом. Сом клюнув. Сомик. Сом забираю. Да. Хороший сом. Так аккуратно ехал, вот, Владимир Ильич. А? Ой, тихо. Нет, то ничего страшного. Все хороший. Да, думаете? Очепити там його. Блін, це зараз буде слизі від цієї риби. Ні, не буде. А ну-ка. Хорош. Ще ми брали. Нічого собі, у вас тут Мальдіви. Так вам тут не скучно? В цілості і сохранності. Я це візьму. Ага. Коло? Ножика. Ну, торчить в этом уже ты не помнишь. Дальше немножко. Да, торчить в этом самом ножнах. Ну вперед проходи трохи рукой. Ну що ви, о, так ви взагалі згоріли повністю. Загоріли. Ні, я ніколи не згорю. Я колись в Іспанії в Аліканте день на сонці була і не згоріла. А, так вам, значить, не грозить. А ну, заглушіть, Владимир Ильич. О, ви ж то шарите. А то, хоча. Це що? Так, ви, мабуть, давайте. Воно-но-но, зараз утки. Да, нічого не скучить. Трошки вперед, чуть-чуть. А у вас нема цих буйків, щоб прижатися? Держи. Тут чесно, по-моєму, що чак не вдіться. Положи на порт. Це, Олег, у тебе телефон. Хай свалиться вже. Забракував твій спінінг? Так. Да. Правильно зробив. Андрюха нам дав, ото буде хороший. Ні, їм хорошо лящів ловить цими спінами. Ну так. Да. На, тебе Олег подарив за це. Кого? Да, те, що я вам казав, ви відказались. Просто казав Володимир Іванович, він не знає, вечором що... Вечором буде це. Да. Тільки сонце його вберіть, я щоб воно... Прикалуйтесь, Владимир Иванович. Ну дивись, бо я так... не дивіться, прекращайте такі вещи. Бо я, ну я мало ли, знаєш, бензин, сука. Бо я такий. Знаєш, анекдот. Бо я такий. Хорошо, тоді ми зійдемося.
Все к бане приезжай до нас. Та я не любитель бани, но Володимир Иванович так разрисовал ее, что придется. Да, у нас доктор с этого самого, с больницы, с Борисовский уролог, приезжал Семен, так балдел за той бани. Ага. Так, все. Так, вы мне кулек якийсь дайте, я вам зараз накидаю. Вы перелазьте сначала. Да не, надо, сука, я сейчас сюда перекину. Ну, крупні були там, вони сходили. І там теж сходили. Бач, не хочуть. Зато у вас буде там сомік на уху. Да. Главное, что миссия выполнена. Словом, може, Володимир Иванович и не дуже. Что? Ну, су, я маю на увазі с поклевками. Но процесс уже пішов. Начало, як кажуть, положено. Ти намолений. Добре, все. Гарного вам дня. І смачних чебуреків. Що там поліція? Ще раз. А ви що? Ну що ви? Або ви тут, або ж там. Ми лучше приведемо, ж по-дружески. А, ви працюєте, типу, приведи клієнта, ну, і рибачте далі, так? Да? Конечно. От нафіга воно це проїхало? Я не поняв. Так, а ну минуточка. Время 15.45. Якого ексигріка ви ще на воді? Прошлий раз їде мені там фа-фа в 10 часов, уже з рибалки, поняв, мішок риби. А це да, день на... Не 10, а 12 було тоді. Ні, ми за тобою повторили. Так? Жадність? Старое счастье, да? Так я ж не жадный. Что в тебе? Ну, мешок. Покажи. Сейчас. Сейчас ты рыбу не бачу. А в мешку что? В мешку рыба. Да? Да. Так а у вас что там? Мешок. Мешок. Так покажи. На светом, в аэраторе. Вот ты своим аэратором, ты бачишь, ты людям день сделал, а то и недели целые, блин. Ты на якорь, ты плывешь на лодке? Не, ну стою. Шо-шо? Думаешь, в ПВХ-шке аэратора нет? Конечно есть, там все есть. Ты плывешь, да? Не, я стою. Я по течению хожу. А так ты же на якоришься. Да не, я ж пущу. Ну струю дали, бачишь, течия есть. Да есть течія. Есть. Ти що не бачиш, що вже несе? Є, то... є, да. Як тобі електроякор взагалі? Ну, отлично. Що ти розкажеш своїм підписчикам за електроякор? Зачем? Вони спитають, щось розкажу, так. На шару нічого не розказую. Да. Стекла в тебе нові були. Магняві, такі тоніровані вже. Так я ж потонірував зразу. Сам тонірував? Ні, дось, сані. А, так ще бабки там з тебе збили нормально. 700. 700? За два стекла. За два стекла 700 гривень? Так. Да. Ти він на шагу. Ти пливиш, що ти бриш? Да не пливу, я стою. Да пливеш ти вперед, ми стоїмо.
Да я стою, воно диви, цапля стоїть, я не відхожу. Яка цапля? Ну воно, я напротив, бачу, воно там ще якась фігня. Нас, наверное, знесло, диви, він стоїть на точку. А, да, на точку стоїть. О, так тебе акумулятор, дивлюсь, хороший, не розрядився, да, за день? Так я вже третій день на ньому виходжу. Да? А що ти за акумулятор? Я ж літій железофосфатний брав, 100 амперний. А, на 3 тисячі дорожче, ніж твій. Скільки, 20 тисяч стоїть? Та ні, 16 копійками. Ну так я за 17 свій брав, яких же він? Так я після того, твій 13 стоїв там, де я покупав. Ну, може ціна упала, ну, тоді. Ну, може ціна, да, упала. Ну так у тебе ж він вес. Та ні, ну тебе сам скільки? 5 кілограм, 7, а це 7. Десь десятка десь. А, ну так це не... Не сильно важко. Да, ну, в следующий раз можна буде купити. А ну, подими, покажи, що там. Ого. Так тебе камера. Итак, друзі, рибалка підійшла свого завершення. Все було круто, було багато знайомих. Рибка ловилась, ловилась непогано, але були моменти, коли її треба було знайти. В якихось місцях вона клювала, в якихось ні. Тобто була різна, і трофейна була, і невеличка була рибка. Ось. Погода супер, жарко, 31 градус тепла, штиляка, вода тепла, купався. І з Володимиром Івановичем, з другом, теж купалися. Ну, коротше, сьогодні, звісно, відірвались по повній програмі. Але, друзі, одне, що, як кажуть, наводить трохи сум, вже пройшло півтора місяця літа. Тобто, фактично, вже ще трохи і вже не буде цього кайфу. Настануть холода і все. Оце, друзі, єдине, що сум наводить, що сумно. Тому так, все було класно. Виїжджайте, друзі, на природу, ловіть рибу, відпочивайте. Ой, тому що життя воно таке коротке і непредсказуєме. Все, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Не хвоста всім, не чешуї, і до зустрічі на воді. А я додому, друзі. Харе.